Машина вбирає сніг, от валом спереді, поливає розсолом, розсол сіль з водою, реагенти, повертаються, включається форсунок. Вони поливають 2 метри або поливають 12 метрів, там направо, наліво. Влітку спереді знімається отвал, ставиться спеціальна мойка, насос із полівом, поливають, миють дорогу водою. Спеціально у нас ареат такий, там заливається вода, засипається сіль і розмішується. А в машину вже заливається готовим. Виставляєш, скільки там потрібно, і вона сама вже дозірує.